Ловили чорну кішку в темній кімнаті. Протягом року експерти Бюро аналізу політики шукали корупцію на теренах північно-східних регіонів країни. Причому виявили розкрадання наших грошей за рахунок чужих – американського гранту у 30 тисяч доларів. Про улов експертного товариства розкажемо далі. У Росії, кажуть, дві біди – дурні та дороги. В Україні – своя кара Божа. Війна та корупція. Про останні шляхи її подолання у Сумах говорили громадські експерти. За рік, кажуть, виявили більше 100 фактів недобросовісного використання бюджетних коштів. Так би мовити, підказали громадськості та силовикам, як упізнати та де шукати злочини. Наша задача – це вивести на світ Божий, щоб люди бачили. А далі робота правоохоронних органів виключно, які мають за законом право викликати на допити і таке інше, проводити слідчі дії. Експерти проводили дослідження у 6 областях. Найбільш корумпованою назвали Харківщину. Сумщина по-хорошому в аутсайдерах. Стверджують, за останній рік корупції тут поменшало. Особливо в гуманітарній частині. Тобто вже стісняються красти в каструлях у дітей. Проте чиновник не дуже то і змінився там катастрофічно. Просто, скажімо так, почали по руках бити. Водночас, говорять, держзакупівлі треба тримати під контролем, як і загалом бюджетні витрати. За приклад, навели укладання плитки у сумських дворах. На це сумарно йде майже 30 мільйонів із міського кошика. І все дрібними пташками. На думку експертів, аби оминути тендерну процедуру. Проте сам замовник стверджує, поділили гроші на окремі дворики з благих намірів, щоб полегшити сумчанам у майбутньому процес оформлення прибудинкової території. Ніхто не ставив перед собою задачу уходити від тендера. Ми брали придомову територію кожного дому. Для чого? Для того, щоб потім на те, що ми виконали ці роботи, іменно на кожен дом, потім робиться паспорт придомової території. Да? І потім ці затрати на цю придомову територію передаються на баланс дому. Та громадські експерти не ладні довіряти словам. Пообіцяли і це теж перевірити. Олена Адаменко, Олександр Гордус. На часі новини.